В ефірі «Відкритого» вечірній прес-центр. З вами Анна Гребенчук. Зараз говоримо про роботу координаційного штабу волонтерів Дніпра та фонд TAPS Ukraine з очільницею і штабу, і фонду Юлія Дмитрова сьогодні в наших гостях. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як розвивається волонтерство Дніпропетровщини на 9-му місяці війни? Ну, воно почало розвиватися з 2014 року масштабно, а з повномасштабного вторгнення ми просто ще більше об'єдналися, ще більше людей приєдналося, і всі як один разом не до перемоги працюємо. Тому можу сказати, що ніхто не втомився, в нас йде постійна робота і приходять постійно люди нові, які готові чимось допомогти. Тому можу сказати, що волонтерський рух в Україні, я думаю, що один з найпотужніших взагалі в світі на сьогоднішній день. Ми не можемо порівнювати потужність 2014 року і зараз, масштаби допомоги. Ну, можемо сказати, що це набагато більше. Це потужніше, це ефективніше, тому що в 2014 році я це називаю розминкою та репетицією перед повномасштабним вторгненням, тому що це була локалізована війна на сході нашої країни, і це було забезпечення батальйонів. А на сьогоднішній день це бригади, і це ТРО, це тисячі і тисячі військовослужбовців, які потребують нашої допомоги. І, звичайно, що об'єми зросли, і люди, які хочуть допомогти, кількість їх зросла, і донорів дуже багато. Ну, тобто зараз вся увага взагалі всесвіту прикута до України, до її потреб, і гуманітарні місії всі сюди заходять для того, щоб допомагати в Україні. Такого, звичайно, в 2014-му не було. Саме тому через світову підтримку зараз волонтерам простіше працювати? Звичайно, звичайно. Да. Нас чують, нас бачать, вони розуміють, що конкретно тут потрібна допомога, вони бачать, куди вона йде, ну, тому що всі міста повністю зруйновані, там, де йдуть бойові дії і роботи на початий край. Дніпропетровщина лишається із 2014 року і з початку Великої війни таким хабовим тилом волонтерства в Україні. А скажіть, які основні напрямки зараз? Напрямки незмінні. Ми допомагаємо, в першу чергу, допомагаємо сім'ям військовослужбовців, які, на жаль, загинули. Ми супроводжуємо ці сім'ї від початку з поховання, і дотепер психологи працюють над їх психоемоційним станом, працюють з дітками загиблих, з дітками переселенців. Допомагаємо військовим частинам по їх запитам, допомагаємо евакуйовувати людей. В нас є група евакуації, яка постійно виїжджає у зони бойових дій і вивозить людей, які хочуть виїхати, або везуть туди гуманітарну допомогу, продукти харчування та гігієну. Ми допомагаємо тваринкам переселенців, які зараз тут в Дніпрі, ми роздаємо їм корм, все, що їм потрібно. Ми, звичайно, у нас дуже великий відділ медицини. Ми забезпечимо як військових медициною, так і лікарні, які знаходяться в нашій області та взагалі по всій Україні. На сьогоднішній день ми вже допомогли 36 лікарням, які є в Україні взагалі. Медичними препаратами, медичним обладнанням. Дуже такий потужний у нас сектор. Пані Юля, а в нашій області та й в Україні дуже багато волонтерів. А якщо говорити саме про місто та наш регіон, звісно, кожен має вже сталу репутацію і довіру від людей, які допомагають, власне, волонтерам допомагати, так виборювати нашу перемогу. Але ви головна, власне, очільниця волонтерів Дніпра. І як вдається вам поєднувати роботу в штабі і роботу в фонді? Ну, робота штабу – це є невід'ємна складова роботи фонду. Тому що все, що ми збираємо, кошти, везеться гуманітарна допомога, все це для фонду TAPS. А вже наші волонтери координаційного штабу волонтерів Дніпра її розподіляють по секторам, по направленням. Тобто ми працюємо як одне ціле – фонд і координаційний штаб волонтерів Дніпра. Тому, звичайно, це дуже кропітка робота і, звичайно, що всі виснажуються. Це саме психоемоційний стан всіх волонтерів, тому що 24/7 ми робимо одну і ту ж саму роботу. Стикаємося з дуже великими емоційними всплесками, тому що сімей загиблих – це теж не порівняти, що було в 2014-му, що на тепер. У кожного є проблеми, які мають вирішувати сьогодні, і ми не можемо це відкладати на завтра. Але ми тримаємось, і, звичайно, що і психологи допомагають волонтерам триматися на плаву. Тому ми один одного просто підтримуємо для того, щоб працював фонд, працював наш координаційний штаб, щоб люди не розходилися, щоб ми і надалі, і після нашої перемоги працювали на розбудову України. Зокрема, був тренінг для волонтерів. Розкажіть детальніше про нього від психологів саме. Так, ми виграли великий грант від організації «Міжнародне відродження», який буде тривати 5 місяців. Він направлений на роботу з волонтерами, він направлений на роботу з соцпрацівниками, які працюють з категорією сім'ї загиблих та ветерани. І тому є постійна консультативна робота, як групова, так і індивідуальна для волонтерів саме, для того, щоб вони справлялися зі своїми якимись переживаннями, щоб вони були здорові і психологічно, і фізично. Тому ми пишемо методичні матеріали, ми сподіваємося, що ми зможемо зробити такі посібники, які будуть допомагати соціальним працівникам працювати з категорією дуже важкою сімей загиблих і військовослужбовців. Тому ми дуже вдячні Міжнародному фонду відродження, який це було дуже важко. Ми 2 роки писали їм грантові проекти, і нарешті ми змогли захистити. Тобто вони побачили, що в цьому є сенс, резон, і що в нас є команда, яка буде з цим працювати. І тому ми будемо працювати і надалі. Я думаю, що ми будемо продовжувати такі проекти. Чи зменшилася команда волонтерів за ці 9 місяців? Вона не те, що зменшується, просто люди, які були спочатку, вони деякі, звичайно, відходять в сторону, тому що у когось свої сімейні справи, хтось виходить на роботу, хтось поїхав з країни. А на сьогоднішній день у нас офіційно зареєстрованих за ці 8 місяців війни 1437 волонтерів. Це які мають свій бейдж зі своїм порядковим номером, зі своєю фотокарткою, з моїм підписом, і вони являються в штабі нашим волонтерів. Але ми бейджі ці оновлюємо там кожні 4 місяці і бачимо, скільки людей вже не приходить, а може якісь нові приходять, і ми нових людей беремо в команду. На сьогоднішній день саме в штабі працює 300-400 осіб постійно. У нас ще є локація – це вокзал, у нас ще є локація – будинок профспілок. Там теж по 70-100 волонтерів, які постійно знаходяться на своїх місцях. Тому відсотків на 10, я думаю, що зменшився склад, але в нас є резерв, і ми можемо постійно знаходити людей, якщо нам буде така потреба. На сьогоднішній день в нас все комфортно, в нас вистроєна так робота, що кожна людина займається своїм напрямком, і ми не маємо, ми не відчуваємо того, що хтось пішов, або нам не вистачає сил чи людей ще. Наразі в нашому регіоні все більше є волонтерських організацій, благодійних фондів. Це, звісно, радує, що є величезна кількість небайдужих, хоча трапляються випадки шахрайства. Але питання не про це. Чи спостерігали ви останнім часом, чи ці півроку, певну конкуренцію між волонтерами? Звісно, одну справу робимо, але все ж боротьба за кожен донат, вона є. Конкуренція була завжди, і донори, які зайшли зараз в Україну, вони от саме кількість зареєстрованих громадських організацій, фондів, їх збиває з пантелику, тому що вони не розуміють, кому вони мають допомогти. Тобто, хто буде виконувати роль і місію того, на що й дають донори гроші. І це не є добре, насправді. Тому що зареєструвати громадську організацію або фонд – це не така велика справа. А далі, що ви будете з цим робити, і навіщо ви це зробили? Просто, щоб амбіції свої втішити, або ви хочете робити. Ми завжди виступали за те, щоб, якщо у вас є якась ініціатива, давайте об'єднуватися, робити мережу, але ми будемо сконцентрувати все, наприклад, в одному фонді, але ви будете дочірньою компанією по містах України, такі ж самі фонди, з таким ж самим місією, візією, історією, з такими ж самими програмами, але ви будете керувати від центрального штабу. І ви не будете розпилятися, я збираю на якусь дрібничку і один раз, а мені потрібно 10 таких дрібничок, а ви забираєте у мене цього донора, тому що він першого вас побачив і вирішив вам допомогти. А я працюю вже дуже довго, а я не можу зараз його теж до себе запросити, тому що ми, в принципі, одні і ті ж самі справи робимо. Тому я завжди кажу, що давайте об'єднуватися. Я розумію, що всі хочуть керувати, я розумію, що у кожного своя амбіція. Але коли ти об'єднуєшся, то ти знаходиш свою ланку, де ти класний, де ти крутий, де ти можеш зробити свій грант, стати керівником цього проєкту. Але ж це не значить, що ти маєш відкривати свій фонд. Це можна все робити на базі одного фонду, і в тебе будуть всі важелі, які ти хочеш показати, і всі ресурси, якими ти хочеш користуватися. І організаціям, і донорам буде легше працювати в Україні, тому що вони будуть розуміти, що так, є отакий великий фонд, там дуже велика кількість людей працює, їм можна довіряти. З репутацією, і це буде просто ефективно. Ми можемо бадатися, ми можемо тут внутрі нашої країни друг другом сперечатися, хто круче, але це не є добре для того, щоб ми залучали фінансову підтримку, будь-яку підтримку за кордону. Вони мають бачити, що ми одне ціле, єдине, і нам нічого з вами ділити. Ми хочемо робити одну справу, але якісно. Тепер давайте перейдемо до не менш важливого питання – потреби. Вони постійно змінюються, але не меншають, здається. Тож які вони? Потреби змінюються в залежності від тої пори року, яка зараз є. На сьогоднішній день у нас дуже велика кількість заявок. Це по утепленню бійців, це військова форма зимова, це термобілизна, це зимові берці, каремати, спальники. Тобто все те, що може зігріти бійців, тому що так вони можуть собі купувати. Але ті, хто знаходяться в гарячих точках, по-перше, не можуть виїхати, по-друге, це все такий витратний матеріал, тому що постійно щось згорає, постійно поранені, постійно це все приходить в непотріб, і ми маємо мати резерв, щоб їм швидко це видавати, швидко їх забезпечувати. Це генератори, це буржуйки, це палатки, величезний список, автівки, резина на автівки. І можу вам сказати, що це і не зміниться і навесні. Буде та ж сама одежа, будуть ті самі медикаменти. Просто десь є забезпечення централізоване, і воно швидке, десь є невеличкі там провали, і ми хочемо, щоб у нас була змога підтримати державу, по-перше, і підтримати бійців, щоб ми були як одне ціле, як тил, який допомагає державі, це громадський сектор, який буде забезпечувати бійців дуже швидко. По роботі з переселенцями в нас на сьогоднішній день йде тільки психологічна робота з нашими психологами, і ми допомагаємо їм одежею, те, що в нас знаходиться в будинку профспілок, куди вони можуть прийти і просто в вільному доступі собі щось обрати. Хочу уточнити щодо зимової форми для військових, як багато вдається її виробляти і чи знайшли власне підприємство, яке виготовляє її? Ми зараз змінили трішечки концепцію, ми вирішили, що ми будемо закуповувати вже те, що відшите на турецьких фабриках. Це ж пришвидшує просто процес, по-перше, тому що на сьогоднішній день наші всі потужності, вони зайняті теж відшивами, щоб не стояти в чергах, ми знайшли вже партії, які відшиті, які завезли в Україну, і будемо зараз співпрацювати для того, щоб поступово викуповувати настільки, наскільки в нас вистачає коштів, тому що дуже-дуже повільно йдуть збори, і от на сьогоднішній день там 100 комплектів ми зараз викупаємо, вони вже в Україні, вони вже привезені, в нас вже є військова частина, під яку ми це зараз будемо закривати. Це наші військові медики, які працюють в польових умовах. Якщо говорити про інші такі глобальні потреби, от тривали збори саме на реанімобілі, чи наразі на ще один такий збираєте? Ми 8 реанімобілів вже видали, і сказати, що є великий попит завжди є, звичайно. Ми хочемо акцентувати зараз свою увагу на саме позашляховиках, які будуть допомагати цим самим реанімобілям евакуйовувати людей з зони бойових дій, тому що швидка допомога, на жаль, не може під'їхати дуже близько до позицій, тому що не дозволяють габарити, і там потрібен вже евакуаційний транспорт більш масивний. Тому ми хочемо зробити зараз доукомплектування вже, куди ми видали ці реанімобілі, саме позашляховиками, для того, щоб вони змогли швидко робити евакуаційні свої справи. Ми не збираємо саме на реанімобілі, ми знаємо, що є люди, які нам хочуть їх передати, ми просто їх чекаємо, і я знаю, що у нас будуть ці реанімобілі, але кошти збирати ми точно на них централізовано не будемо. Ще пропоную пригадати, навесні, саме у травні, два таких реанімобіля для парамедиків, власне, ви відправили на передову. Ми маємо відео від Око Продакшн, тож давайте подивимося. «36-я, йдіть і смотрите, це ваша машина». Это какие-то тоже расходники. А что здесь так? Это под голову в этих стоят. Там, если что, наполните, если что вам нужно будет, но там частично есть. Да, ну, жилетка, отвертки, плоскогубцы, самое главное. Угу. Да, конечно, даже кислородный. Да. Потому что бывает, что надо. Ми на TAPS Ukraine отримали два реанімобілі, які повністю укомплектовані всім необхідним обладнанням. Вони вийшли з конвейеру, в принципі, вони абсолютно нові, ще не були у використанні. Зараз вже військові подивилися, тут є абсолютно все, навіть те, чого вони не очікували. Балони з киснем, і дефібрилятори, і мішки амбу, ну, тобто все, щоб надавати швидку допомогу екстрену бійцям, які поранені, і потрібно їх швидко довести до шпиталю. Нам передали автомобіль скорої допомоги, укомплектовану повністю, вона нова. Все це розходиться по батальйонам, все це роздаємо далі, і воно все працює. Ми дуже дякуємо штабу Дніпра координаційному за це авто. Ми отримали їх завдяки співпраці з TAPS USA, з TAPS International. Вони для нас закупили їх в Анкарі в Турції. І, в принципі, звідти з Турції вони до нас приїхали через кордон. Ми хочемо подякувати волонтерам Дніпра, волонтерському фонду TAPS Ukraine за наданий нам автомобіль, медичний автомобіль, який може врятувати багато життів. Всіх і вас, в тому числі, що ми сьогодні маємо змогу передати такі найсучасніші реанімобілі для бригад, які дійсно бойові, які дійсно захищають наші кордони. І завдяки, я сподіваюся, цим швидким допомогам ви зможете зберегти якомога більше своїх життів, життів ваших хлопців та дівчат. Дякуємо вам, це ваша машина. Розповідаєте, що всередині? Давайте. Власне, щойно ми побачили відеоматеріал. Справді, дуже такі чуттєві моменти і радісні, коли вдається допомагати і вкладати в нашу перемогу. Пані Юлія, видно, що парамобілі надсучасні і дороговартісні. Наскільки складно було зібрати на них гроші? Чи все ж це такі великі донори допомагали? Це, знову ж таки, каже про довіру, про розуміння, кому ви допомагаєте. І саме донори, які знають TAPS USA, саме контакти Bonnie Carroll, спрацювали, і її друзі, великі донори, які взагалі в Америці займаються, вони дуже велика організація, які займаються онкохворими дітками, вони виділили кошти саме на закупку цих реанімобілів. Це були перші дві, потім ще три були такі ж самі швидкі допомоги, і вони зробили все самі. Ми просто сказали, що нам це потрібно. Вони самі знайшли кошти, вони самі зв'язалися з продавцями в Турції, з компанією Сією, і все зробили самі. І до границі довезли теж самі. Скажіть, будь ласка, а як вас підтримують підприємці, малий, середній, великий бізнес саме Дніпропетровщини? З самого початку вони прям були з нами, коли ми ще були на ракетах. Вони постійно там знаходилися, великі підприємці, маленькі підприємці, фонди, заводи. Вони приходили, вони щось самі привозили, вони привозили кошти, на які ми потім закуповували, термобілизну, все, що тоді було потрібно. А потім хтось залишився з нами і постійно зараз якимись маленькими або внесками, або все ж таки щось привозять по наших потребах. Хтось допомагає навіть руками своїми. Тобто ми розуміємо, що в Україні не все так добре, да? І ситуація дуже складна, і ми не можемо вимагати постійно підприємців вкладати свої кошти, свої ресурси для допомоги. Ми маємо зробити все, щоб бізнес працював, ми маємо залучати сюди компанії, знайомити їх з компаніями за кордону, які хочуть тут теж працювати і об'єднувати їх, тим самим підтримувати їх вже. І тому чим можуть, тим допомагають. І ми дуже їм вдячні за те, що вони постійно з нами, хоч добрим словом, а, наприклад, да, не якоюсь допомогою, але ми знаємо, що вони поруч, і якщо буде якась патова ситуація, нам буде потрібно щось дуже швидко закрити, вони прийдуть на допомогу. Скажіть, будь ласка, чи вдається допомагати якось підтримувати дніпрян, чиє майно постраждало внаслідок саме прильотів по Дніпру, або ж людей, власне, які постраждали, це найцінніше? Перше, що ми зробили для таких людей, ми зв'язувалися з сім'ями, які втратили, на жаль, да, своїх рідних, коли прильоти були в Дніпрі, ми підтримали їх, як змогли, по-різному. І дали контакти психологічної служби, і трішечки фінансово теж допомагали. І, звичайно, що, знову ж таки, співпраця з донорами, з міжнародними компаніями дала нам змогу допомогти будинкам, тим, які постраждали, будівельними матеріалами, засобами гігієни, постільною білизною. Це організація, міжнародна організація з міграції, які нам дві фури надали цих стройматеріалів. І ми просто виїхали на місце прильотів і по списку людям видавали. Перше, ми розуміємо, що цього недостатньо, але на перший момент вони хоч якось зможуть підлатати свої будівлі і чекають на іншу допомогу. Скажіть, ви зараз говорите про виїзд саме внаслідок прильоту 29 вересня? 29-го, да. Це був наймасштабніший прильот, коли постраждала дуже велика кількість будинків. Ми підготували також відеоматеріал про цю поїздку, тож давайте подивимося, знову маємо відео від Око Продакшн, тож увага на екран. Сьогодні ми приїхали до людей, які постраждали від ракетного вибуху 29 вересня. Дуже багато постраждали, в них зруйновані у когось частково, у когось повністю житло. Тому ми сьогодні завдяки організації МОМ приїхали сюди з будівельними матеріалами, засобами гігієни, простирадлами. Тобто все, що потрібно для того, щоб хоч якось їм допомогти на перший час відновити їх будинки. Ми ведемо доски, рейки, потім молотки, цвяхи, все, що необхідно для відновлення житла. Дівчинка ходила і записувала всіх пострадавших по цій вулиці, по тій вулиці, по всім нашим вулицям, записувала всіх пострадавших. І сказала, що сьогодні приїдуть. От ми стоїмо. У мене криша посипалась, упав такий камінь великий і посипалась криша. Сьогодні в нас по заявках 78 будівель. Це 236 членів сімей. Списки ми склали заздалегідь, вони знали, що ми приїдемо, вони всі прийшли і всі по черзі отримують. І дуже вдячні, тому що це справді якась мала частка, але вона є, і вони на неї дуже чекали, на цю допомогу. Дуже приємно. Нам благодійний фонд ТАПС привез стройматеріали, предмети гігієни, постільне. Це було дуже неожиданно, приємно, неймовірно, що нас хтось пам'ятає, заботиться нас, і спасибо всім. А з 24 лютого філософія фонду ТАП змінилася, і ми не тільки підтримуємо зараз сім'ї загиблих, героїв, а також хочемо допомогти і маємо змогу, а якщо ми маємо змогу залучати фонди, які допомагають цивільним, то чому ні? Ми готові працювати і надалі, допомагати абсолютно всім, хто в цьому потребує. Я відчуваю себе невід'ємною ланкою всього суспільства, і так як в нашій державі йде війна, то я дуже хвилююся, дуже переймаюся, я кожен ранок просинаюся з відчуттям того, що треба щось робити. Або донатити, або допомагати. Отже, щойно ми побачили відео від 15 жовтня, коли ви поїхали допомагати дніпрянам. Скажіть, як вас люди зустрічали? Зустрічали по-різному, тому що ми розуміємо, що 29 вересня це все відбулося, а люди чекали на допомогу дуже довго. Ну, там насправді є такі будинки, які половину даху немає, і люди мали своїми силами якось, а це ми розуміємо, що там 50% на 50%, 50 пенсіонери, 50% це просто люди з середнім і низьким достатком. І вони, звичайно, дуже-дуже вже чекали, що хтось до них приїхав. Спочатку ми зробили деякі організаційні моменти, ми розказали, навіщо ми приїхали, хто ми такі, тому що ми заздалегідь дівчинку, яка там проживає, і наша волонтерка координаційного штабу, вона складала ці списки, вона їх попереджала, що ми приїдемо з допомогою. Був такий, значить, трішечки хаос, щоб їх вистроїти, щоб вони по черзі підходили, тому що нам потрібно було паспортні дані, їх записати, подивитися, скільки там в родині людей, щоб ми все порівну видавали. Але там буквально за півгодинки ми всі, весь процес був налагоджений, і за 3 години ми повністю 78 будинків, які прийшли люди, ми їм все видали, забезпечили, і, звичайно, що потім вони приходили і дзвонили нам зі словами благодарності, вдячності за те, що на них звернули увагу. Ми знаємо, що і потім і районна адміністрація їм допомагала такими ж самими наборами, тому що ця організація міжнародної міграції, вона також і на район видавала. І зараз є міська програма вже розроблена, яка буде допомагати їм матеріально, для того, щоб вони відновлювали. Тобто процес йде, і люди вже бачать, що вони не покинуті. І це дуже важливо показати людям в першу чергу, що про них дбають, що ми знаємо, що вони є. Не тільки військові, не тільки переселенці, яких дуже багато в нашому місті, а що і наші мешканці нашого міста теж потребують допомоги. Ви також безпосередньо дбаєте про людей, які на деокупованих територіях. Тож розкажіть, будь ласка, про поїздки на деокуповані території та взагалом про напрямок евакуації. Це наша гордість нашого штабу, тому що хлопці, вони їздять в ті місця, куди б я, мабуть, би не поїхала, навіть просто подивитися на сьогоднішній день, тому що вони, коли їдуть, вони самі не знають, яка небезпека трапиться в них на шляху, тому що були і прильоти постійні на тих місцях, куди вони приїжджали, щоб людей евакуювати, і різні ситуації, і вмовляння тих самих мешканців просто виїхати, забрати свої речі, це теж психологічна, дуже така непроста робота. Кожного разу, коли вони їдуть і повертаються, ми дуже їх чекаємо. Тому на сьогоднішній день вони вже більше 5 тисяч людей за весь цей період змогли евакуювати. Ми надали дуже велику кількість допомоги продуктами харчування тим, хто там залишився. І йде постійна робота, кожного тижня вони їздять по маршрутах, збирають заявки, збирають людей і відвозять гуманітарну допомогу. На жаль, наш ефірний час закінчився. Я дуже дякую вам за спілкування. І в цілому дякую за вашу роботу, за роботу всіх волонтерів Дніпропетровщини та України. Дякую. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з координаторкою, з директоркою фонду TAPS Ukraine та головою координаційного штабу волонтерів Дніпра Юлією Дмитровою про волонтерство на Дніпропетровщині. Я дякую вам за увагу. До зустрічі.